Вітаю, Ігоре. То які новини з Дебальцевого? Це мішок, казан. Наші відступають чи наступають? Мережа кишить суперечностями. Вітаю, студія. Увага всього світу нині прикута до Дебальцевого. Сьогодні російсько-терористичне військо 4 рази штурмувало це містечко. Зруйнована будівля міліції, бойовики намагалися здобути залізничний вокзал, ба навіть кілька разів атакували штаб сектору українських збройних сил. Зараз наразі точаться вуличні бої. В той же час українська армія проводить операцію, про деталі якої ми зараз ще не розголошуємо. Дебальцеве у вогні. Густий дим над містом ми бачили навіть із Соледара. Це за 30 кілометрів від бойовища. Волонтери, яким вдалося вирватися з того пекла, розповідають, у Дебальцевому та Чорнухиному досі перебуває зо 5 тисяч мирних мешканців. Бандити не дають їм полишити міста. Любые гражданские с белыми тряпками, люди пытаются прорваться из Дебальцева, они увешивают свои автомобили белыми тряпками. Плевать, это расстреливается. Но о чем речь, если они стреляли по автобусу полному детей? Это автобус, который вывозили мы. Люди не могут попасть в бомбоубежище и дерутся за место, и убивают друг друга за место в бомбоубежище. Попри мінські перемовини й початок режиму тиші, російсько-терористичне військо демонстративно на камери прокремлівських пропагандистських каналів порушує перемир'я, сподіваючись замкнути кільце довкола Дебальцевого. Тут безперервно працюють і танки, і гради. Сьогодні з 8 ранку і фактично до 8 вечора тривали переговори у спільному центрі між військовиками Росії, України та представниками ОБСЄ. Планувався навіть виїзд перемовників до Дебальцевого з метою створення зеленого коридору для мирних громадян. Та домовитися навіть з цього питання сторони не змогли. Від росіян та ОБСЄ жодних коментарів. Так задавайте вопросы ОБСЕ, я же не представитель ОБСЕ. Not now, sir. Will there be a breakthrough maybe today? We are still discussing. Still ongoing, and there will be probably later on the opportunity to press. ОБСЄ сьогодні не потрапило в Дебальцево, бойовики не хочуть бачити ОБСЄ, тому це означає, напевно, що вони не бажають миру, вони бажають лише війни. На російські камери терористи показують українських солдатів, яких беруть у полон. Кажуть, що сьогодні захопили 72 наших армійців. Та навіть на цих кадрах видно військових там щонайбільше 30. Я водій БТР. Основною моєю задачею було супроводжувати колони по місцю назначення. Вчора тільки приїхали в Дебальцево, виїжджали супроводжувати колону. Упали під острів. Ми вже маємо з цього приводу офіційний коментар штабу АТО. Так, справді, сьогодні в ході боїв група військовослужбовців Збройних сил України попала в вогневу пастку та бойовики її захопили в полон. Наразі зараз штаб антитерористичної операції робить все можливе, аби витягнути наших хлопців. Сьогодні ми бачили великі колони техніки та вантажівки з нашими солдатами, які рухалися до Дебальцевого. Українські військові почали відповідати на вогонь терористів біля міста. Ну, це наші бій. Нарешті почали відповідати, тому що неможливо. Вони нас вчора це відкрили, а наша артилерія мовчала, тому що не було наказу переміти. Це ж неможливо, наші хлопці гинуть тут, ну таке переміти. І сьогодні почали вже трошки відповідати. Тільки миру нічого не треба. Я й ту війну перебула. І тепер не вщухають обстріли бої в селищі Логвинове, яке поблизу Дебальцевого. Зранку градом з Вуглегірська пристрілювалися в бік населеного пункту Луганське. Снаряди ж улучили у магістральний газогін. Вогонь здійнявся на десятки метрів. Ну а там, де вчора побували ми, сьогодні під обстріл втрапили наші колеги. Українська знімальна група каналу 112. У вас ранені! Машину! Машину! Женя, машину! Веди машину! Закриваю, я! Садись! Що случилось? Осколок? Да. Куда? В руку! Сейчас, швидше!
За цю добу в режимі так званого припинення вогню позиції українських військових терористи обстріляли понад 40 разів. Із градів, із артилерії, із гранатометів. І бої тривають. Студія. Дякую, це був Ігор Левинок, який збирає новини Східного фронту.